сьогоднішньої лекції – поширення медичних проблем підліткового віку, розлади сну. Цілі лекції – описати специфічні для підлітків аспекти розладів сну та отримати знання про їх скринінг, діагностику та лікування. Клінічний випадок. 17-річна дівчинка скаржиться на труднощі зі сном протягом останніх 2 місяців. Зранку їй важко вставати до школи. Навіщо нам спати? Сон дозволяє нашим тілам виконувати життєво важливі функції для нашого задовільного фізичного та психічного самопочуття, що призводить до цілого ряду переваг. Зростання та відновлення клітин під час сну ростуть нові клітини, відновляються існуючі клітини, підтримуючи нас здоровими, а нашу імунну систему міцною. Пам'ять. Під час нашого сну мозок переносить короткочасні спогади на довгострокове зберігання. Особливо це важливо для молодих умів, які ростуть та навчаються. Релаксація. Сон дає нам перепочинок від інформаційного перенавантаження дня. Здорове харчування, хороший сон врівноважує вироблення гормонів лептину та греліну, які допомагають нам дотримуватися здорової дієти і не вживати більше вуглеводів. Концентрація. Здоровий сон допомагає нам краще функціонувати протягом дня, безпечніше керувати автомобілем, ефективніше працювати та навчатися, отримуючи більше результатів від діяльності, яка нам подобається. Гарний настрій. Після хорошого сну ми зазвичай почуваємося щасливими та більш здатними вирішувати проблеми, які нам кидає життя. Соціальна взаємодія, почуття спокою допомагає нам стежити за своїми діями, бути врівноваженими при комунікації та взаємодії з іншими. Енергія. Здоровий режим сну забезпечує нас відпочинком і зберігає енергію, яку ми можемо максимально використати, коли не спимо. Підлітки настільки сповнені потенціалу, настільки сповнені життя і такі сонні. Дослідження показують, що більше підлітків не досипають щодня. У кожній людини є своя потреба у сні. Ця потреба може відрізнятися від однієї людини до іншої. Підлітки знаходяться на важливій стадії свого зростання та розвитку. Через це їм потрібно більше сну, ніж дорослим. Середньому підлітку потрібно більше 9 годин нічного сну. Є багато факторів, які не дозволяють підліткам висипатися. Це швидкі зміни в організмі, напружений графік занять, навчання, спортивні заняття, позашкільні гуртки і таке інше. Активне соціальне життя, нерозуміння важливості сну. Проблеми зі сном у підлітків можуть розпочатися задовго до того, як їм виповниться 13 років. Звичка сну та зміни в організмі від 10 до 12 років мають тісний зв'язок з підлітковим періодом. Моделі сну підлітків міцно налаштовуються у їхньому житті. Їм не просто змінити спосіб сну. Таким чином, проблеми зі сном підлітків можуть продовжуватися в дорослому віці. Зараз сон – визначний основний фактор загального здоров'я та добробуту кожного. Але це особливо важливо для дітей та підлітків. Дослідження пов'язують недолік та погану якість сну з порушенням навчання, ожирінням, депресією та багатьма іншими розладами психічного здоров'я. Друга за величиною причина смерті серед підлітків 15-19 років – це самогубство. Тому дуже важливо робити все можливе для підтримки психічного здоров'я молодих людей. Що означає сон для підлітків? Здорове зростання, позитивний настрій та дружелюбність, краще психічне здоров'я, успішність в школі, насолоду життя, підвищений імунітет та швидке одужання від хвороб. Здорова вага, зміни в організмі в період статевого дозрівання тісно пов'язані з тим, як підлітки сплять. Змінюються їх циркадні ритми, внутрішній біологічний годинник. До періоду статевого дозрівання підлітки відчувають сонливість і бажання спати о 21 годині. В період статевого дозрівання цей ритм зміщується на пару годин пізніше. Тепер сонливість і потяг до сну з'являються близько 23 годин. Природний зсув циркадних ритмів підлітка називається затримкою фази сну. Необхідність спати затримується приблизно на 2 години. Але потреба підлітків у 9 часах нічного сну залишається.
Затримка фази сну у підлітка пов'язана з виробленням хімічних речовин, відомої як мелатонін, пізніше, ніж зазвичай. Ця хімічна речовина регулює схеми сну і неспання, тому підлітки можуть насправді не відчувати себе сонними до опівночі чи пізніше, хоча їх тіло та мозок вже потребує нормальної кількості годин відпочинку. Депривація сну – це дуже реальна і дуже серйозна проблема, яка торкається набагато більшої кількості учнів початкових та середніх шкіл, ніж ми думаємо. Все більше і більше відволікаючи технології і форм соціальних медіа потрапляє у руки підлітків. Нестача сну може впливати не тільки на підлітків, але і на їх соціальну взаємодію, ставлення та навіть на психічне і фізичне здоров'я. Подивіться, будь ласка, на результати простого опитування, проведеного з 785 підлітками по всій Шотландії в період 13-го року, 15-го року. 19% відчували себе задоволеними своїм сном щовечора, 34% сказали, що вони зазвичай важко засинали майже щовечора, 50% сказали, що вони відчувають втому або сонливість майже кожен день. Багатьом підліткам не вистачає тієї кількості сну, яка їм потрібна щовечора, що може мати згубний вплив на їхнє фізичне та психічне здоров'я. Дефіцит знань про сон. Із майже 250 опитаних шотландських школярів про сон в період квітень 2013-2014 роки майже 90% вважали, що недосипання не впливає на аспекти їхнього здоров'я. 90% вважали, що підлітків не потрібно більше сну, ніж дорослим. 91% вважали, що можуть надолужити недосипання протягом навчального тижня за вихідні. Оптимальна тривалість нічного сну так само важлива, як здорова їжа і регулярні фізичні вправи. Дані Американської фундації сну про опитування 2006 року «Сон в Америці» вказували на те, що в середньому підлітки сплять близько 7,5 годин вночі протягом навчального тижня. Однак тривалість сну змінюється залежно від класу підлітків, які, як правило, менше сплять в міру дорослішання від 8,4 для 6 класу до 6,9 години для 12 класу. 45% підлітків сплять менше 8 годин вночі протягом навчального тижня. Крім того, приблизно 3 з 10 мають граничну тривалість сну. Майже від 8 до 9 годин. Залишається лише 20% підлітків, які отримують оптимальну тривалість сну – 9 годин і більше. Зокрема, серед підлітків 6-8 класів приблизно 2 з 10 отримують недостатньо тривалість нічного сну в шкільні будні. Майже 4 з 10 мають граничну тривалість нічного сну, тоді як 35% отримують оптимальну кількість годин нічного сну. Більше 6 з 10 підлітків 9-12 класів мають недостатню тривалість нічного сну в шкільні будні. 1/4 частина отримує граничну кількість нічного сну, тоді як лише кожен 10-й отримує оптимальну кількість годин нічного сну. Механізми регуляції сну і неспання. Два внутрішніх біологічних механізми – циркадні ритми і гемостаз – працюють разом, щоб регулювати час сну і дозвілля. Субарахіазматичне ядро гіпоталамуса – циркадний хронометр, біологічний годинник, отримує світловий сигнал від сітківки і регулює час і тривалість сну. Гіпокретинові орексинові нейрони розташовані в дорсолатеральному гіпоталамусі. Їх проекції на вентральний передній мозок і стовбур мозку становлять основну систему, яка сприяє бадьорості. Рівень сироваткового мелатоніну, гормону, що викликає сон і виробляється шишкоподібною залозою, підвищується безпосередньо перед настанням сну. У підлітковому віці час вивільнення мелатоніну зменшується на більш пізну ніч, що робить підлітків нездатними заснути приблизно до 10:30 вечора. Що відбувається під час сну? Існують певні характеристики, особливості ритміки, електроенцефалограми під час сну, що відповідають фазам і стадіям сну. Виділяють
дві фази сну. Повільного сну, яка має три стадії, раніше була ще четверта, але пізніше її внесли в третю. Вони відрізняються біоелектричними характеристиками і порогами збудження, є об'єктивними показниками глибини сну. Перша стадія відповідає самому поверхневому сну, третя – найглибшої. В цій фазі тонус м'язів зберігається і людина змінює позу. Друга фаза – швидкого сну, ще її називають парадоксальним сном, або сном зі швидкими рухами очей, коли спостерігається втрата тонусу всіх м'язів за винятком зовнішніх м'язів очей і деяких м'язів носоглотки, що підтверджуються при записі електромієограми. На повільний сон припадає 70% часу сну, на швидкий – 25%. Так, в середньому 5% нічного сну становить неспання. Вважають, що під час швидкого сну виникають сновидіння. За весь період сну проходить, як правило, 4-6 циклів, кожен з яких послідовно включає всі стадії. Кожна здорова людина проходить через кілька циклів під час сну. Вони відносяться до загального циклу сну, тому чергуються один з одним в певному порядку. Тривалість одного циклу може становити 60-120 хвилин. Причини порушення сну. Внутрішні причини – синдром апної у сні, періодичні рухи кінцівок, синдром неспокійних ніг та інші. Зовнішні причини – психоемоційне напруження, стан тривоги, стресу, польовий синдром, неадекватне застосування лікарських препаратів, зокрема існодійних, погана гігієна сну, прийом психостимуляторів, алкоголю, кофеїну, домірне куріння, порушення питного режиму, часті позови на сечовипускання вночі та інше. Не варто недооцінювати вплив синього світла на цикл спання-неспання. Вплив світла може утруднити засипання і повернутися до сну після пробудження. Циркадні розлади, зміна часових поясів, синдром передчасної фази сну, розлади, викладені зміною добовою або нічною роботою, навчанням та інше. На першому місці серед усіх факторів, що призводять до порушення сну, особливо здорових підлітків, це емоційний стрес, розумова і фізична перевтома, психічна втома, види розладів сну. Загальний термін розладу сну об'єднує декілька нозологічних груп – інсомнії, гіпер- і парасомнії, що складають сумарно 84 форми розладів сну. За даними Міжнародної класифікації порушень сну третього перегляду від 2014 року, запропонованою Американською академією медицини сну виділяють такі типи порушень – інсомнії, парасомнії, розлади, пов'язані із порушенням дихання у вісні, розлади циркадних ритмів сон, неспання, рухові розлади, пов'язані зі сном, гіперсомнії та інше. У дітей шкільного віку 6-12 років розлади сну проявляються у вигляді бруксизму, енурезу, нічних жахів, обструктивного апноє сну, недостатнього сну та денної сонливості, пробудження серед ночі та снуходіння. Розладами сну дітей старшого шкільного віку, підлітків, є порушення часу засипання та зменшення тривалості сну внаслідок нездорових звичок. Інсомнія, обструктивні апноє сну, синдром неспокійних ніг та періодичні рухові розлади у сні, нарколепсія. Класифікація розладів сну по МКХ-10. На слайді, що перед вами, класифікація розладів сну по МКХ-10. Основну частину розладів сну займає інсомнія, безсоння. Інсомнія – група порушень сну, для якої характерна труднощі при засинанні без допомоги батьків, часте прокидання вночі та неможливість повторного засинання або пробудження зранку, раніше звичайного часу. За даними літератури, інсомнії в дитячому віці поділяють на поведінкову, психофізіологічну інсомнію та транзиторну порушення сну. Частіше зустрічається поведінкова інсомнія, яка характеризується порушенням часу засинання. Діти потребують певних умов для того, щоб заснути, і прокинувшись серед ночі, потребують таких умов, щоб заснути знову.
фізіологічна інсомнія пов'язана із підвищеною тривожністю дитини під час засинання внаслідок надмірного психоемоційного збудження. Такі діти переживають з приводу неможливості заснути і часто на протязі дня обговорюють свою проблему. Транзиторні порушення сну характерні для дітей під час стресових ситуацій та подорожей. Звертає увагу, що інсомнію можуть мати також діти із психіатричними розладами, порушення психомоторного розвитку та діти, які отримують медикаментозне лікування хронічних захворювань. Доволі часто діти з біопсихофізіологічною інсомнією батьки намагаються самостійно допомогти дати вранці тонізуючі засоби, а ввечері заспокійливі або снодійні. Таке самолікування згодом виснажує адаптивні та відновлювальні сили організму, що не тільки не відновлює сон, а й не дає відчуття відпочинку і сприяє розвитку психосоматичних захворювань. Спочатку відбуваються порушення функцій органів, а потім хвороба порушує саму структуру органу. Структура інсомнії. Пресомнічні розлади складають найбільшу частку в структурі інсомній до 80%. При пресомнічних розладах відмічається запізніле настання сну від 2 і більше годин. Підлітки довгий час не можуть заснути, не можуть знайти зручного положення в ліжку. При довготривалому протіканні можуть формуватись патологічні ритуальні відходження до сну, а також боязнь ліжка і страх ненастання сну. Бажання спати зникає, як тільки діти лягають в ліжко. Виникають гнітючі думки і спогади, посилюється рухова активність і намагання знайти зручну позу. Дрімота, що виникає, переривається найменшим звуком, фізіологічними міокланіями. Середня тривалість сну не перевищує 4 годин. Нерідко засинання підлітком ігноруються, і весь час їм здається, що вони не сплять. Друге, інсомнічні розлади зустрічаються у 30% випадків. При інсомнічних розладах сон переривається несподіваними пробудженнями, що супроводжуються фобіями, вегетативними порушеннями. Після таких пробуджень діти довго не можуть заснути. Інколи інтрасомнічні розлади виражаються в поверхневому стані напівсна, що не приносить вранці відчуття бадьорості, свіжості. Загальна тривалість сну знижується до 2-3 годин. Третє. Посомнічні розлади – розлади, що виникають в найближчий період після пробудження. Це проблема раннього ранкового пробудження, зниженої працездатності, розбитості. Діагностичні критерії інсомнії. Перше – це скарги на важкість засинання, нічні прокидання чи погану якість сну. Друге – розлади сну відмічаються не менше 3 разів на тиждень за 1 місяць. Третє, розлади сну призводять до вираженого дистресу чи перешкоджають виконанню повсякденних функцій. Четверте, це відсутність етіологічних органічних факторів. Слід підкреслити, що в подібних випадках призначення снодійних препаратів нераціональне. При таких розладах, за даними досліджень, ефективні є препарати мелатоніну, що полегшують засинання та продовжують тривалість сну. Парасомнії, розлади сну, які супроводжуються поведінковими та психологічними змінами під час сну, або при переході від сну до неспання, порушення проявляються у вигляді сноходіння, сноговоріння та нічних жахів. Вказані порушення можуть супроводжуватися тахікардією, підвищеною потливістю та медіазом. Важливим є пояснити батькам, що парасомнії – це психомоторний феномен, тому треба доглядати за дитину для запобігання травматизації під час сноходіння та вчасно повернути дітей у ліжко. Розлади циркадного ритму, сон неспання, синдром затримки фази сну, хронічний розлад циркадного ритму, що спричиняє дуже пізне засинання, часто після першої ночі, та пізне пробудження з неможливістю сунутись на більш ранній час. Крім часу сну пацієнтів, сунуті ритми вироблення гормонів,
Пацієнти зазвичай засинають з першої ночі до 6 ранку, але заснувши мають якісний сон. Нормальною, як для свого віку, тривалості, якщо не страждають від інших порушень сну. Це відрізняє їх від пацієнтів із безсонням. Основними проблемами є дуже важкий підйом рано вранці та недосипання. За можливості спати за своїм розкладом, наприклад, з 2 годин ночі до 10 ранку, сон пацієнта покращується. Синдром затримки фази сну слід відрізняти від соціального джетлангу, коли пізне засинання зумовлено поведінкою людини, наприклад, відвідування дискотек на вихідних або надмірне використання комп'ютера перед сном. Скаргами хворих є сонливість, головний біль, проблеми з концентрацією уваги, циркадні ритми, зміна сну та неспання, активності і спокою належать до ритмів середньої частоти, мають найбільше значення для організму, оскільки практично всі фізіологічні та біологічні процеси організму підпорядковуються добовим коливанням. Важливу роль в патогенезі циркадних ритмів належить мелатоніну. Так, епіфіз отримує сигнал про освітленість через зорові нерви від ганглійозних клітин сітківки, виділяє гормони мелатонін і серотонін, які синхронізують циркадні ритми усіх клітин організму. Синдром затримки фази сну можна діагностувати за допомогою щоденника сну або атеграфії. Іноді використовують полісомнографію, перш за все, щоб виключити інше порушення сну. На жаль, попри наявність синдрому в міжнародній класифікації хвороб і в міжнародній класифікації розладів сну, більшість лікарів не знають про існування синдрому і або не визначають проблему пацієнтів як медичну, або помилково діагностують його як безсоння чи психічний розлад. Критерії тяжкості. Легка. Сон не настає протягом 2 годин, що щодо бажаного часу. Засинання на тлі легкої соціальної або професійної дисфункції. Середнє. Сон не настає протягом 3 годин на тлі середньої дисфункції. Тяжка. Сон не настає протягом 4 годин на тлі тяжкої дисфункції. Міжнародна класифікація розладів сну. Серед ймовірних причин синдрому виділяють надмірну чутливість до вечірнього світла, слабку чутливість до раннього світла, ендогенна тривалість циркадного ритму, що значно перевищує 24 години. У більшості випадків причини синдрому залишаються невідомими. Синдром часто успадковується. Прийом снадійних неефективний. Рекомендована фототерапія відразу після пробудження або навіть за кілька годин до нього можна застосовувати яскраве світло близько 2500-10 000 люкс протягом від 30 хвилин до 2 годин, а ввечері уникати світла, особливо з блакитними частинами спектра, які випромінюють ноутбуки, смартфони та інші техніки. Мелатонін часто випускається у великих дозах, близько 3 мг, і рекомендується до вживання за годину до сну. Але згідно з кривою реакції фази, прийом у такий час не суттєво впливає на циркадний ритм. Для зсуву циркадного ритму на більш ранній час мелатонін варто вживати в невеликій дозі 0,5 мг за 6-8 годин до природнього без прийому медикаментів часу засинання. Час прийому набагато важливіший за дозу. Прийом 0,3 мг і 3 мг мелатоніну має практично однаковий ефект на циркадний ритм. Але прийом дуже великих доз поряд 10 мг може бути контрпродуктивним. Хронотерапія затримка фази сну. Суть хронотерапії затримки фази сну в тому, що пацієнт кожного дня лягає спати на кілька годин пізніше, доки не буде досягнуто бажаного часу засинання. Гіперсомнія характеризується повторюваними епізодами надмірної денної сонливості або тривалого нічного сну. На відміну від відчуття втоми через нестачу або переривання сну вночі, люди з гіперсомнією змушені кілька разів подрімати протягом дня, часто
в невідповідний час, наприклад, на роботі, під час їжі або під час розмови. Ці денні дрімоти зазвичай не дають полегшення симптомам. Пацієнтам часто важко прикидати після довгого сну, і вони можуть відчувати себе дезорієнтованими. Інші симптоми можуть включати занепокоєння, підвищене роздратування, зниження енергії, повільне мислення, повільну мову, втрату апетиту, галюцинації і проблеми з пам'яттю. Деякі пацієнти втрачають дієздатність в сімейних, соціальних, професійних або інших сферах. Гіперсомнія може бути викликана іншими порушеннями сну, такими як нарколепсія або апноя уві сні, дисфункції вегетативної нервової системи або зловживання наркотиками або алкоголем. У деяких випадках це є результатом органічного порушення, такого як пухлина, травма голови або пошкодження центральної нервової системи. Певні ліки або відміна ліків можуть також викликати гіперсомнію. Медичні стани, включаючи розсіяний склероз, депресію, енцефаліт, епілепсію або ожиріння, можуть сприяти розладу. Деякі люди мають генетичну схильність до гіперсомнії. В інших випадках немає ніякої відомої причини. Як правило, гіперсомнію вперше розпізнають в підлітковому або молодому віці. Розлади пов'язані із порушенням дихання уві сні. Апноя уві сні є порушенням сну, що характеризується короткочасними порушеннями дихання під час сну. Ці епізоди зазвичай тривають 10 секунд і більше і повторюються протягом ночі. Люди з апноєю уві сні частково пробуджуються, коли їм важко дихати, але вранці вони не будуть усвідомлювати порушення сну. Найбільш поширеним типом апної уві сні є обструктивне апної уві сні, викликане розслабленням м'язових тканин в задній частині горла, яка блокує проходження повітря. Центральне апноє сну викликано порушення нормальних сигналів мозку, щоб дихати. Більшість людей з апноєю уві сні мають комбінацію обох типів. Відмітною ознакою розладу є надмірна сонливість в денний час. Додаткові симптоми апноє сну включають неспокійний сон, гучне хропіння з періодами мовчання, супроводжуються зітханням, засипання протягом дня, ранкові головні болі, проблеми з концентрацією уваги, дратівливість, забудькуваність, зміни настрою або поведінки, занепокоєння і депресія. Не у всіх, хто має ці симптоми, буде апноя уві сні, але рекомендується, щоб діти, які відчувають навіть деякі з них симптомів, відвідували свого лікаря для оцінки. Апноя уві сні частіше зустрічається у хлопців, ніж у дівчат, а також у людей з надмірною вагою або ожирінням. Затримка дихання може сягати від декількох секунд до декількох хвилин. Іноді може спостерігатися до 300-400 зупинок дихання за ніч, що призводить до постійної нестачі кисню і суттєво збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Факторами розвитку обструктивного апноя сну є сімейний анамнез, аденотонзилярна гіпертрофія, алергія, вроджений стридор та інші. Причини розвитку синдрому сонних апноя. Перше – ожиріння, жирові відкладення в м'яких тканинах глотки. Друге – збільшення миндаликів. Третє – спадкове звуження дихальних шляхів. Четверте – вади розвитку кісток лицевого скелету, гіпотиреоз. Існують різні методи лікування апною уві сні в залежності від історії хвороби підлітків і тяжкості розладу. Більшість схем лікування починається зі зміни способу життя. Також як відмова від алкоголю, алкогольних набоїв, наркотичних речовин і ліків, які розслаблюють центральну нервову систему, наприклад, седативні і м'язові релаксанти, схуднення і відмова від куріння. Декому допомагають спеціальні подушки або пристосування, які заважають спати на спині, або пристосування для підтримки дихальних шляхів, які тримаються відкритими під час сну.
Якщо ці консервативні методи неадекватні, лікарі часто рекомендують метод постійного позитивного тиску в дихальних шляхах. Прибор нагнітає повітря під тиском через трубку до маски на обличчі і далі в дихальні шляхи, щоб тримати їх відкритими. Також доступні методи зі змінним позитивним тиском в дихальних шляхах, автоматичним позитивним тиском в дихальних шляхах. Періодичні рухові розлади у вісні – це періодичні стереотипні рухи під час сну, які можуть бути різних типів. Качання в ліжку, ритмічні постукування головою в стінку ліжка, бруксизм, синдром неспокійних ніг та періодичні рухи кінцівок у вісні. Розлади у вигляді качання зі сторони в сторону в ліжку та ритмічні постукування головою о стінки або подушки не асоціюються із порушенням нервово-м'язового або психомоторного розвитку і зазвичай зникають самостійно. Бруксизм, який проявляється як скриготіння зубів, частіше виникає у першій або другій фазі стадії сну, може призводити до порушення структури емалі зубів. Ризиками розвитку бруксизму вважають гастроенцефагіальний рефлюкс, дентальну травму, стрес, порушення умов засипання із надмірним світлом та шумом, довготривале грудне виголовлення та зменшення тривалості сну. За даними літератури, бруксизм більше ніж у 3 рази частіше поєднується з первинним головним болем у дітей, які мали психологічний стрес внаслідок розлучення батьків. Синдром неспокійних ніг проявляється у вигляді неприємного відчуття в ніжних кінцівках, що поєднується із скаргами на порушення засинання та прикидання вранці, а також пробудження серед ночі. Доведено значний взаємозв'язок між синдромом неспокійних ніг та розвитком тривожності і депресії. На відміну від синдрому неспокійних ніг, синдром періодичних рухів у вісні не супроводжується неприємним відчуттям в кінцівках та іншими порушеннями сну. Загальною рисою для обох синдромів є збільшення індексу рухів у вісні більше ніж 5 за годину. В патогенезі обох синдромів виділяють генетичні фактори порушення функціонування дофамінергічної системи та латентний дефіцит заліза при значенні феритину нижче 50 мг. Визначено, що дефіцит заліза порушує структуру цитоплазми дендринних клітин, гіпокампу та трансмембранного білка, залученого в процесі пам'яті. Викликає зниження рівня ферменту цитохромоксидази, необхідного для окислювально відновлюваних реакцій в мозкових тканинах. Заліза необхідна для синтезу поверхневого білка нейронів, який впливає на дофамінергічну систему та в сумастім тілі забезпечує вивільнення нейротрансмітерів і передачі нервового імпульсу в синапсах. Інтенсивне накопичення залізи відбувається в ряді структур головного мозку – ганглії, чорна речовина, центр задоволення і мозкові ядра. Гіпокамп, активність якого підвищується під час сну у зв'язку з процесами консолідації пам'яті, є найчутливішим до дефіциту залізу в перинатальному і постнатальному періодах життя. Тому використання препаратів заліза є одним із напрямків лікування цих розладів. Цікаво, що дослідниками розглядається зв'язок синдрому неспокійних ніг із болем ногах, пов'язаним із ростом дитини. Діагностика. Найбільш об'єктивний спосіб оцінки сну – безперервний запис кількох його електрофізіологічних характеристик – ЕЕГ, ЕМГ, м'язів діафрагми рота, електроколограми, інші показники. Полісомнографія. Полісомнографія як метод діагностики розладів сну зазвичай включає ночівлю в лабораторії сну або в центрі сну. Він включає запис дихальних рухів, рівень кисню, руху очей, кінцівок, частоту серцевих скорочень і хвилі мозку протягом ночі. Сон також записується на відео і аудіо. Ці дані можуть допомогти фахівцям зі сну визначити, чи правильно
досягаються і проходять через різні стадії сну. Результати можуть бути використані для обробки плану лікування або визначення необхідності подальших досліджень. Оцінка дитини з проблемою сну включає вивчення історії сну, яка супроводжується докладним медичним аналізом розвитку і поведінковою історією. Дослідження історії сну включає питання: звичний час сну та час підйому, тривалість сну, сонливість, труднощі при засипанні, затримка в сну, нічні пробудження, немає денного сплеску енергії, суб'єктивна думка, втома, інші проблеми зі сном, переконання. Хотілося б зазначити про використання розумних технологій для діагностики розладів сну. Для цього використовують програми для смартфонів, приліжкові монітори і носяться предмети, включаючи браслети, розумні годинники, пов'язки на голову для неофіційного збору і аналізу даних про сон. Інтелектуальні технології можуть записувати звуки і рухи під час сну. Журнальні годинники сну контролюють серцебиття і дихання. За допомогою супутнього додатку дані з деякими пристроїв можна синхронізувати на смартфоні або планшеті, або завантажити на ПК. Інші програми та пристрої виробляють шум світла, який стимулює вироблення мелатоніну, і використовують м'які вібрації, щоб допомогти нам заснути і прокинутися. Інструмент скринінгу сну є важливим і простим. Ми запитуємо проблеми зі сном, надмірна сонливість, денний час, пробудження протягом ночі, регулярність, а також тривалість сну, хропіння. Психологічні діагностичні методи – це тести для виявлення рівня тривожності, опитувальник тривожності Спілберга, тести для виявлення інтерперсонального конфлікту, особистісний опитувальник Роджерса, MMPI, особистісний опитувальник Айзенка та інші. Тести для виявлення сфер непристосовані в фрустраційних ситуаціях. Брістольська оціночна шкала темпераменту та інші. Специфічних змін у клінічних аналізах або в даних електрофізіологічного обстеження не виявлено. Бланк шкали самооцінки Спілберга включає інструкції та 40 питань, 20 із яких призначені для оцінки рівня ситуативної тривожності та 20 для оцінки рівня особистісної тривожності. Дослідження може бути проведене як індивідуально, так і в колективі. Фахівець пропонує респондентам відповісти на питання відповідно до інструкції, що розміщено на опитувальнику. І нагадує, що респонденти повинні працювати самостійно. На кожне питання існують 4 варіанти відповіді за ступенем інтенсивності. Ні, це так, мабуть так і правильно саме так. При аналізі результатів самооцінки потрібно мати на увазі, що сукупний кінцевий результат за кожною із шкал може знаходитись в діапазоні від 20 до 80 балів. При цьому, чим вищий кінцевий показник, тим вищий рівень тривожності ситуативної або особистісної. При інтерпретації показників можна використовувати наступні орієнтовні оцінки тривожності. До 30 балів низька, 31-44 помірна, 45 і більше висока. Опитувальник Айзенка спрямований на дослідження 3 індивідуальних якостей дитини – інтровертність, екстравертність, нератизм і брехливість. Дитині дається бланк відповідей, потім зачитується інструкція. На відповідь дається приблизно 1-1,5 хвилини. При обробці отриманого матеріалу підраховується кількість балів, набраних дитиною по кожній із 3 шкал. Екстраверсія, інтроверсія, нератизм, брехливість. Підрахунок відбувається на підставі ключа. Діти, які набрали по першій шкалі 12 і більше балів – екстраверти. Що набрали менше 12 балів – інтроверти.
Максимальна кількість балів за шкалою нератизм – 24. Діти, які набрали більше 12 балів за другою шкалою емоційна, нестійкі. Вони ранимі, не можуть впоратися зі своїми негативними емоціями, образою, тривогою, які можуть у них перейти в гнів і навіть агресію. Діти з низьким рівнем нератизму, менше 12 балів, менше схильні до емоційних зривів, вони не так залежать від думки інших. Але зате і гнів або агресію не так легко зупинити. Також, як і змінити їх погане, хороше ставлення до якоїсь людини або дорослого, так і однолітка. Максимальна кількість балів за шкалою брехливість – 12, 5 плюс 7. Критична кількість балів за шкалою брехливість – 5, 6. Діти, які набрали більше 5 балів, намагаються виглядати краще, ніж вони є насправді. Вони демонстративні, тобто прагнуть звернути на себе увагу будь-якою ціною, навіть якщо для цього треба нашкодити або збрехати. Для них характерна висока самооцінка, домагання на високу оцінку або лідерство в групі. Однак ця нещирість позначається і в відповідях на інших питаннях, на які діти можуть відповісти не стільки правдиво, скільки правильно з їхньої точки зору. Завдання до клінічного випадку. Які важливі питання потрібно задавати при дослідженні форму сну або порушень? Виберіть з переліку найважливіше. Звичайний час сну, час підйому, тривалість сну, сонливість, труднощі при засипанні, затримка в сні, нічні пробудження, немає денного сплеску енергії, суб'єктивна думка, втома, інші проблеми зі сном, переконання. Принципи лікування розладів сну. Лікування розладів сну залежить від виду розладів, але є загальні принципи, які включають нормалізацію режиму дня, гігієни та режиму сну, зміна способу життя на більш здоровий, такий як здорове харчування, фізична активність. В лікуванні перевагу слід надавати безмедикаментозним методам психотерапії або методам релаксації для зменшення занепокоєння з приводу достатньої кількості сну. Апарат для постійного позитивного тиску в дихальних шляхах при апної в сні, яскрава світлотерапія вранці, натуральні продукти, такі як мелатонін. Психотерапевтичне лікування. Використовуються когнітивно-поведінкові техніки, які змінюють звичні умови засинання та сну при наявності супутнього м'язового напруження. Застосовуються різноманітні техніки релаксації. Медикаментозне лікування. Проводиться в разі неефективності психотерапії у вікових дозах. Снодійні засоби призначаються короткими до 2-3 тижнів та або переривчатими 2-3 рази на тиждень курсами в найменших ефективних дозах. Снодійні препарати у циклопереломного ряду, антидепресати, нейролептики та інше. Умови лікування – терміни. Переважно амбулаторне, його загальна тривалість зазвичай не перевищує 6 місяців. Іноді дотримання простих рекомендацій допомагає відновити порушений сон. Дотримання гігієни сну, встановити фіксований час відходу до сну і пробудження. Бажано визначити час тривалості сну, оскільки це індивідуальний показник. Якщо час тривалості сну дитини 8,5 годин, значить, вона повинна за півгодини до сну вже лягати в ліжко. Наприклад, якщо потрібно вранці встати о 7, то приготуватися до сну дитина має о 22, а о 22:30 засинати. Бажано не давати користуватись перед сном гаджетами, які мають голубий колір екрану, що достовірно знижує вироблення мелатоніну. Рекомендовано вести певний вечірній ритуал, який включає читання книжки, альбоми перед вечірнім сном, музику, перебування батьків деякий час біля ліжка дитини,
Ліжко потрібно використовувати лише для сну, а не для ігор. Батьки повинні домовитися між собою про правила сну дитини і працювати як команда. Дотримуватись режиму сну із визначенням часом засипання. Небажано є перегляди відео або телевізійних передач за 2-3 години до сну. Уникати засипання в денний час. Не думати про неможливість заснути. Бажано, щоб кімната для сну була виділена окремо, і в ідеалі в ній не повинна бути апаратури телевізора, комп'ютера та інших гаджетів. Бажано добре провітрювати спальню. Оптимальна температура кімнати 18-20 градусів. На вікнах щільний занавіс, зручний матрас, невелика подушка, ліжко не скрипить, сторонні звуки не відвлікають. Якщо дитина боїться темряви, можливо включити маленьку нічну лампу або залишити двері кімнати дещо відкритими. Ввечері корисна прогулянка на свіжому повітрі, дихальна гімнастика, легкі фізичні навантаження у вільному стилі чи в повільному ритмі, плавання також. Не пізніше 20-ї години необхідно завершити фізичне навантаження. Якщо немає протипоказань, добре приймати ванну або душ комфортної температури. Якщо порушення сну пов'язане з психоемоційним стресом, добре проводити 2-3 рази на тиждень релаксуючий масаж або лікувально-оздоровчий масаж. 2-3 рази на тиждень середньої легкої інтенсивності заняття спортом. Виключити вживання упродовж дня міцної кави, чаю, тоніків, коли. Після 16-ї години не вживати напоїв з кофеїном, шоколад, кава, чай, тонізуючі напої. За будь-яке підбадьорювання організму доводиться платити подальшою астенією, дратівливістю, слабкістю, безсонням. Увечері можна випити чай з м'ятою медом. Останній прийом їжі повинен бути легким для перетравлення організмом в невеликій кількості, не пізніше, ніж за 2 години до сну. Рідину після 18 годин краще споживати обмежено, щоб не прокидатися вночі в туалет. Приємне відчуття ситості викликає сонливість. Самостійно не застосовувати жодних засобів без консультації лікаря. Бажано обговорити з лікарем оптимальну тактику поведінки і лікування порушень сну. На завершення приведу результат дослідження знання про сон італійських старшокласників. Пілотний тест шкільної освітньої програми сну. Метою дослідження було оцінити знання про сон і вплив освітньої програми сну на групу італійських підлітків. Програма складалася з 2-годинного інтерактивного навчального курсу сну. Для оцінки характеру і звичок сну учнів було проведено обстеження навичок сну у 540 учнів віком від 17 до 19 років. Попередній тест оцінював базові знання про сон посттест, вимірював приріст знань після курсу, а трьохмісячний наступний тест оцінював довгострокове отримання інформації. Поліпшення знань вимірювалось збільшенням правильних відповідей і порівнянням середніх значень між базовими та подальшими середніми балами. Контрольна група завершила тільки базові та трьохмісячні контрольні обстеження. Дані були проаналізовані з використанням повторних вимірів дисперсного аналізу. Отримані результати, парні дані, були доступні у більше ніж у 425 учнів. Результати показали нездорові звички сну у 34% учнів, пов'язані з високим рівнем субактивної сонливості, підвищеної вразливості до травм і поганим денним функціонуванням. Оцінка до тесту показала значення 4,2 після тесту 8,6 і трьохмісячний період спостереження 6,7. Низькі базові знання про сон, збільшення знань в середньому на 50%, збільшення відсотків правильних відповідей відразу після курсу. З хорошим довгостроковими збереженням інформації було виявлено для студентів, які отримали втручання в порівнянні з контрольною групою. Висновок. Освітні програми про сон для учнів середніх шкіл рекомендують для поліпшення інформації про важливість сну.